Бебі-бум у Бердянському зоопарку. Серед поповнення – пара бенгальських тигренят та екзотичні примати – ігрунка Жуфруа. Одні з перших, хто побачив новонароджених – наші кореспонденти. Ну, у них реакція. Взяла на руки і почала кушати. От вони на пальці кусають. В руках у пані Олени одні з найекзотичніших приматів – Оззі і Одрі. Мешкають ці маленькі мавпочки сімейства ігрункових в амазонських джунглях Бразилії. Та досить комфортно вони почуваються і в Україні. Двічі на рік дають ось таке потомство. Вісить приблизно зараз 55 грам. Родились 40 грам були, зараз вже 55 грам вісить. Ну, просто дівчатка чи покрупніє, мальчик немножко поменше. Ну, ви їх відгодували. Да. З першого дня. Інсуліновий шприц, піпеточка одягається спеціально і каже 2 часа кормлення. Ці примати, запевняють тут, доволі лагідні і швидко звикають до людей. Їх навіть можна тримати як домашніх тварин. Вони дуже добре себе ведуть в сім'ї, вони знають всіх, з ким живуть, спілкуються добре. Цих животних реально тримати вдома можна, як компаньйони, як... Я не знаю, члени сім'ї. Не злазить з рук працівників Бердянського зоопарку і ось це мавпеня – павіан Фея. Їй лише 3 місяці. Любимо, ми кусатися любимо, і гулятися любимо, купатися любимо. Ну, дуже люблять, коли цілують її. Це взагалі. Кілька хвилин ніжностей і мавпеня заплющує очі. Вона засипає на руках. А ось із цими малюками треба обережніше. Їм лише місяць, проте зубки в них гострі, наче голки. Ну, вже 4 місяці, отак просто. К ньому не підійдеш. Бенгальські тигренята народились тут від пари білих тигрів, що свого часу приїхали до Бердянська з Братислави і Парижа. А це вже, так, да, щирі українці. От. Ну, я думаю, що у них життя, по ідеї, вдалась, хоча в природі білі практично не виживають. Тобто, другий окрас, все інше, і сородище жовтого окраса їх істребляють. Загалом в Бердянському зоопарку більше 100 видів диких звірів. І майже половина з них щовесни дає потомство. Тільки єноти тут народжуються сотнями. Роздаємо безплатно в другі зоопарки, просто даримо. Вже за місяць у цьому зоопарку очікують нове поповнення. Хто саме має з'явитись на світ, тримають у секреті. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область.